Уявіть собі, що ви катаєтеся лісом. Власне, я вже мав такий досвід, що їхав з Тернополя 25 кілометрів на Іжу на спущеному колесі. Я просто посунувся добре назад і так їхав. Звичайно, я доїхав додому, але покришка вже довго не жила. Вона постійно перетирала камеру і довелося її замінити. При теперішніх цінах на шини, на мотошини, може, ви звертали увагу, проїхатися скільки кілометрів на пробитому колесі, це вам дуже дорого обійдеться. Тому поговоримо про доречність наявності при собі засобів для ремонту та насоса. Якщо у вас безкамерка, вам знадобиться такий наборчик. Це я мав ще на попередньому мотоциклі. Не знадобився, слава Богу, але його треба мати. Як ним користуватися, я думаю, вам не треба розказувати. Все дуже просто. Отже, якщо ви поремонтували колесо десь в лісі чи на дорозі, дали собі раду і маєте насос, то ви вже герой. На двох попередніх мотоциклах я возив з собою ручний, але таке. Скажу, що не накачаєте. Але це буде дуже-дуже довго. Придбав такий насосик на AliExpress. Я спочатку думав брати шнуром на 12 вольт. Та в принципі, яка різниця? Знайшов по нормальній ціні. Посилання залишу під відео. В комплекті USB шнур для зарядки, який ви можете навіть зарядити на мотоциклі, у кого є. Та й взагалі, я думаю, що це не доведеться заряджати. Раз в півроку перевірив і все на тому. Отакий девайсик. Ну, пише, що він навіть може використовуватися як павербанк. Але якщо ви його не рухаєте, то зарядка з нього автоматично призупиняється. О, класний фонарик. Нормально лупить. Десь підсвітити, якщо вночі другий раз нажмете, вам буде мигаючий такий. Можна використовувати як аварійку. Вибираємо так, велосипед, мотоцикл. Тут зразу в барах і показує 2 кілограма. Ззаді тут є ось така штучка. Там є різні насадки. М'яч качати, ще там якісь штучки качати. Так, тут шланг, кручуємо шланг. В чому прикол, що воно мобільне, ні до чого його не треба підключати,
Ніякі шнури тягнути, вести. До речі, якщо ви навіть відпочиваєте десь на озері, там якусь камеру накачати чи ще щось, взяв з собою, ти качаєш. Тому спробуємо накачати колесо. Вибираємо функцію мотоцикл. Вимкнемо. І щоб ви мені повірили, який час треба для накачки колеса і чи воно накачає, ми запустимо секундомір. Батарейка-то посаджена, я її не заряджав. Надіємося, що докачає. Зараз вимкнеться сам. Все, колесо накачане. 3,5 хвилини. Що я вам скажу, мені навіть не важливо, скільки часу це відбувалося. Мені важливо те, що я колесо накачав. Цей насосик мені накачав колесо без проблем, при тому, що акумуляторна батарея на ньому була розряджена. Воно показувало ніби зелене, але він і місяць йшов. І хто знає, скільки був продавця. Звичайно, що я зараз його заряджу, поставлю в кофр і хай собі катається. Ще одне питаннячко. Думаю, що не один в коментарях міг би написати, а що ви зробите, коли вам колесо розується? Бо буває таке, що так станеться, що вам колесо розується, злізе з диска. Це тільки на шиномонтажі можна виправити. Тому, якщо ви їдете на дальняк, я би взяв з собою камеру і дві монтіровки. Можете розбортірувати, всунути до камеру, сосок викинути і спокійно накачати колесо. Як варіант. Нікому не раджу і нікому не бажаю такої роботи в дорозі. Але теж варіант. Камера з боксера, нікому не віддавав. Тому як буду їхати десь далеко, обов'язково кину бардачок. Тому така штучка досить потрібна. Навіть якщо, ну, вдруг я продам мотоцикл. Воно ж по-любому пригодиться, чи до машини, чи до велосипеда, чи до будь-чого. Рекомендую.